На проспекті Центральному сталася дорожньо-транспортна пригода. Є травмовані. У Миколаївському зоопарку стартував міжнародний семінар. На годиннику 13:30 в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Увечері в середу 20 березня на проспекті Центральному в Миколаєві маршрутка «Рута», яка курсує 16-тим маршрутом, врізалася у дерево. Авто їхало проспектом з боку вулиці 8 березня в напрямку вулиці Пушкінської. Біля супермаркету «Ельдорадо» 57-річному водієві стало зле, і він втратив свідомість. Мікроавтобус виїхав за межі проїжджої частини і врізався в дерево по лівій стороні узбіччя. В маршрутці перебувало 21 людина. Внаслідок події травмували 4 пасажирів маршрутного таксі, які звернулись за медичною допомогою до лікарні. Наразі, за вказаним фактом, слідчим розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що карається від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років із позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Наразі, за вказаним фактом, тривають слідчі дії, призначено проведення ряду експертиз. Наразі стан водія оцінюється, правоохоронці перевіряють його версію щодо того, чи стало йому зле під час керування транспортним засобом. Також ця версія перевіряється. 1 березня за екстреним номером 101 надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку на вулиці Садова села Шевченкове у Вітовському районі. Очевидець сповістив про займання та акцентував увагу на тому, що в помешканні проживає багатодітна родина і в приміщенні можуть знаходитись діти. На місце виклику першими прибули рятувальники 16-ї державної пожежно-рятувальної частини головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Під час проведення розвідки в щільно задимленому приміщенні було знайдено малолітню дитину приблизно 4 років без стану свідомості. Ланкою ДЗС було видано на свіже повітря та передано кареті швидкої допомоги. Лікарі надали дитині першу допомогу. Хлопчика підключили до апарату штучної вентиляції легенів та направили до лікарні. Врятувати життя дитини не вдалось. О 16:30 пожежу на площі 70 метрів квадратних локалізовано, о 17:25 ліквідовано. Попередня причина пожежі – дитячі пустощі з вогнем. Загалом до гасіння залучено 5 одиниць техніки та 16 чоловік. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаївському зоопарку розпочався міжнародний семінар, присвячений системі обліку тварин ZIMS. Це програмне забезпечення, розроблене некомерційною американською організацією 360 Species. Воно об'єднало в єдиній базі 1100 зоопарків різних країн світу. У семінарі взяли участь представники 6 українських зоопарків. Куратор занять – регіональний представник 360 Species Олександр Канторович з Ізраїлю. Він розповів учасникам про принципи практичного використання облікової системи. Значить, нажимаємо на добровольця, синім цвітом виділяємо, правою клавішою мишки. І тут є «Просмотрити, редактувати дані входу в систему ZIMS». Співробітники Миколаївського зоопарку брали участь у локалізації проєкту та продовжують наповнювати систему. Дуже важлива програма. Ми являємося учасниками цієї програми. Дуже важлива програма. Ми є учасниками цієї програми вже понад 20 років. Участь у цій програмі є обов'язковою для всіх зоопарків, які хочуть бути у родині європейських зоопарків. Кожна тварина у зоопарку, кожна пташка. Ось за мною кожен фламінго має свій номер. У цій програмі, якщо ми її відкриємо, можемо прослідкувати дату народження цієї пташки, її вік, стать. Розмножувалась ця пташка чи
чи ні, хворіла вона чи ні. Цю інформацію можна дізнатися про будь-яку тварину в будь-якому зоопарку світу. Знаходячись тут, у нас в Миколаєві, сидячи за нашим комп'ютером. Міжнародний семінар у Миколаєві триватиме до 23 березня. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора на стадіоні у парку Перемоги відбулося відкрите тренування муніципального футбольного клубу «Миколаїв». Як команда Сергія Шищенка готується до другої частини сезону, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» завершив підготовку до весняної частини чемпіонату України серед команд першої ліги. Головний тренер команди Сергій Шищенко говорить, збори у Туреччині вийшли продуктивними та позитивно вплинули на ігрові кондиції футболістів. Ну, дуже добре у нас пройшли збори в Туреччині. Дуже добре в нас пройшли збори у Туреччині, і погода дозволяла, і ті умови, які були сприятливими для того, щоб відбувалися якісні тренування. І те, що ми замислили, ми все виконали. Нам не заважала ані непогода, яка заважала іншим командам, які були до нас. Там сильні дощі, зливи були в Туреччині. Тому там і матчі відкладалися, переносилися, і тренувальний процес збивався. У нас всього цього не було. У нас були дуже гарні умови для підготовки, і команда в хороших кондиціях. Сергій Шищенко каже, змінив підхід до тренувального процесу, аби досягти балансу між оборонними та атакувальними діями. У кожного тренера свій підхід, свої требування. І тому у мене одні требування. У кожного тренера свій підхід, свої вимоги. Тому у мене одні вимоги, у Руслана Забранського були інші вимоги. Ті вимоги, які в мене, я вважаю, вони відрізняються від тих, які були раніше. І я розмовляв з гравцями, і вони дуже багато працюють тактично. Дуже багато працюємо як над обороною, так і над атакувальними діями. Тобто ми розділяємо це все. Працює атака окремо, оборона окремо. Дуже багато тактичних занять. Потім все це об'єднуємо, і вже кожен гравець розуміє, що він робить на футбольному полі в тій чи іншій ситуації. Через реконструкцію центрального міського стадіону, кілька домашніх матчів другої частини чемпіонату, корабели прийматимуть суперників на полі у парку Перемога, газон якого штучний. Для гравців збільшується ризик отримання травм. Головний тренер Сергій Шищенко та голова наглядової ради клубу говорять, це дійсно проблема. Однак іншого виходу з ситуації не існує. Я не бачу там проблем якихось, що якийсь буде дискомфорт у нас. Я не бачу там проблем якихось, що буде якийсь дискомфорт у нас. Зрозуміло, що інший відскок, звісно, що зовсім по-іншому м'яч ходить і так далі. Є нюанси, які так можуть вплинути на якісь моменти. Але ми повинні все одно виходити та виконувати свою професійну роботу. Чи то буде синтетика, чи то буде земля. Ми винуждені тут були вийти з пропозицією на федерацію, на руководство. Ми вимушені тут були вийти з пропозицією на керівництво професійної футбольної ліги з проханням, щоб нам на початку чемпіонату дозволили 3-4 гри грати тут. Надалі ми плануємо грати на тренувальному полі, котре збудували. Філософія побудови цього поля полягала в тому, що на період реконструкції центрального поля міста Миколаєва ми на ньому гратимемо. Тому там є табло, тому там є трибуни, тобто воно зроблено за типом стадіону. Після 15 зіграних турів корабели мають 21 очко та посідають 8-му позицію. Завдання перед командою залишилось незмінним. Задача була озвучена і перед початком чемпіонату, і зараз. У нас задача 5-6 місце. Нікуди не зникає ця задача. І, зрозуміло, у нас завдання зробити колектив, зробити команду. І потім вже з наступного сезону, щоб наша команда потрапляла до числа тих команд, котрі претендуватимуть на прем'єр-лігу. Тренування тривало 1,5 години. Вже цієї п'ятниці Миколаїв прийматиме свого сусіда за турнірною таблицею «Інгулець». Поки команда з Кіровоградщини випереджає корабелів на одне очко. Гра розпочнеться о 14 годині. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться вже о 17:00. Гарного вам дня і лише приємних новин.